Вітаю вас! Люди віддавна захоплювалися точним рухом Сонця, Місяця, зірок і планет. У Месопотамії було знайдено зоряні каталоги, датовані 1800 роком до нашої ери. Спираючись на таку інформацію, вавілоняни могли передрікати багато астрономічних явищ, як от затемнення Місяця, поява і захід сузір'їв та декотрі рухи планет. Єгиптяни, асирійці, китайці, індіанці, греки, римляни та інші давні народи теж стежили за небесними тілами і детально записували астрономічні явища. Керуючись такими записами, вони складали календарі і плани на рік. У результаті астрономічних спостережень було виявлено, що певні події на Землі нібито збігаються в часі з конкретними небесними явищами. Наприклад, зміна пір року тісно пов'язувалася з рухом Сонця, припливи і відпливи – з фазами Місяця. А після появи найяскравішої зірки Сиріуса щороку розливався Ніл. Тому люди дійшли висновку, що небесні тіла впливають на ті чи інші події на Землі. Єгиптяни навіть називали Сиріус тим, що приносить Ніл. Ідея про вплив зірок на земні події дуже швидко навела на думку, що за допомогою небесних тіл можна передрікати майбутнє. Тому астрономія породила астрологію. Незабаром царі та імператори мали придворних астрологів, які зверталися за порадою до зірок у важливих державних справах. Але й прості люди розраховували на те, що зірки розкажуть їм про їхню долю. А що думають з цього приводу мешканці нашого міста, дізнаємося прямо зараз.